На схилах Кам'янець-Подільського району в молодих садах на 25 гектарах площі достигають фрукти, в основному сливи. У цьому фруктовому саду поблизу Каштанівки росте 8 сортів слив. Частину цих слив продають свіжими, а частину заморожують і потім використовують для випічки кондитерських виробів. Жителі навколишніх сіл не тільки Каштанівки перевозять сюди на сезонні роботи – різати плоди і витягати з них кісточки. Працівниця Марія розповідає, роботу їм оплачують від виробітку готової продукції. В зависимості від скорості рук. Ну, я до 300 кілограм. А роботу важко знайти в селі? Взагалі немає. Оце Бог послав нам роботу, роботодателя і роботу. Сливи з саду до сховища возить тракторист Ілля. Розповідає, живе в селі за 10 кілометрів, працює 6 днів на тиждень, оплата, каже, влаштовує. На мені вистачає. Роботодавець і власник, чеченець за походженням Хусейн Дукаєв, розповідає, сливові кістки продають косметологічній фірмі, сливи піддають шоковому заморожуванню, після якого фрукти зберігають корисні властивості. Садівництво, каже, не стільки для бізнесу, скільки для душі. Було от таке зов серця. Це був такий поклик серця. Мені хотілося щось таке зробити, щоб воно залишилось після мене. Люди, які їздять на Бакоту відпочивати, місцеві, я їм дозволяю, вони спокійно заходять сюди, беруть, скільки їм треба, не тонами, а скільки їм треба, відро, ящик, два беруть. Із його слів, велику частину заробітки він донатить на Збройні Сили. На камеру не хоче озвучувати цифри, каже, то не по-мусульманськи. Якщо я буду говорити про свою благодійність, вона якось буде звучати некрасиво. Я би не хотів на це питання відповідати. Я громадянин України і діти мої вже народились тут, виросли. Я хочу, щоб вона була демократичною і готовий докласти всіх зусиль, щоб вона залишилась демократичною. Каже, більшість його співвітчизників на боці українців та допомагають нам позбутися навали окупантів. На стороні України. На боці України воюють зараз на Сході. Я тільки знаю три батальйони. Це мужні і сміливі люди, які стали на захист демократії і пішли проти Російської імперії. Хусейн розповідає, Чечня та його народ перебувають в стані війни чверть тисячоліття з невеликими перервами і добре знають, що таке руський мір. Дай Бог, і Чечня буде колись незалежною і самостійною державою. Хусейн каже, живе в Україні, відколи вступив на навчання в Кам'янець-Подільську аграрну академію, і ця горбиста місцина дуже нагадує йому рідну Чечню. Ці подільські товтри, воно мені сильно нагадує саме те місце і мою батьківщину, де я народився і виріс. Я не маю можливості поїхати туди. Звичайно, я сумую, я хочу бачити своїх рідних. Дай Бог, прийде той час, коли мені можна буде туди поїхати, і я поїду туди. За його словами, в Чечні він не був уже 13 років, і там залишається його велика рідня – брати, сестри, племінники і їхні діти. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.